Всем привет, дорогие, с вами Артём Наруто. И Survival Boy. Да я забыл, ты же сам себя представлял, типа я Добрый. Не знаю. О, я залезу, Мишу. Вот ты зараза. Блин, а я чекай, я 15 не добился, что я... Не, ну начал, ну начал. Ну, с залезом проблем никогда не было. У меня никогда не было. Вообще, с золотом, о, да. О, нашел уголь. Мене... Я супер шукач алмазів. Да, да, да. А я заліз до того 300 нашов. А я 4 сам нашов. Ух ти, зараз. Да я ж не помню, на тій карті сам 400 нашов. П'ятий вже йшов. О, заліз нашов під цим, під углем. Оце мені. У мене факели, у мене факели кінчилися. У мене дерева немає. Давай, ходи сюди, скину. Ти як ти мені скинеш? Та я ж тобі буду ставити. Ей, а я, а де ти? Ти ще не докопав до мого уровня. Ну, у мене тут серйозне дерево, у мене тут і заліз. Я тебе не бачу. А, ти ще так далеко, я вже давно прокопав, а ти ще так далеко. Блин, чому у мене так мало заліза попало? А мене, у мене вже багато. Зараза, блін. Золото! Золото! На твоєму поті! Ах ти зараза. Ну нічого, все одно ми в ад підемо разом. О, золото, чувак! А скільки ти не знайшов? Я не знаю. 8! Нормально. А у нас а скільки нам треба, в сундуку? Нам треба 36. Скільки в сундуку є? А я не знаю. Нам треба 36, знаю. Я одна. Золото, чувак! Купай там, в тебе везучий путь. В тебе дуже везучий путь. Ой, бля, кірка. Зараза, повезло тобі. Я вже в дві кірки. Тебе повезло, а мені тільки одне залізо попадається. Ну, хоча я в тебе украв золото. Блін, я хочу алмази. Блін, я хочу дерево. На грудні хочу собі зробити. Я хочу дерево. О, оп'ять уголь, я його не буду вже брати. Мене... О, у мене є один факел. Класно. Факел один. Зараза, у мене так багато угля вже. О, 20. Блін, так хочеш. 20. А я скільки, блін, не зберу? У мене тільки 3 залізи. Тебе є дерево? Дерево? Ні. Ні? Нєт. Я його не беру з собою. Алмази! Та ти затупав. Тепер мені цю мухілу. Дож мені його зробив собі на руні. Не дам. Ну не можна. Диви, той, хто знаходим, і диви, у нас поки порівні всі броні. Я не хочу, щоб в тебе було більше. Зробиш, коротше, я, я, значить, шукаю, труджуся, і собі не роблю, а ти робиш собі. То це ж взагалі не чесно. Зараза, от де сюди собі. Я ти можу ти... зробити, бо це я алмази шукав, а ти а не ти можеш. А ти золото мені зробив, знайшов. Але ж я помітив його перший на, свої, на твоєму путі. Да на моєму. Факел би дав мені. 4, це... Диви, якщо я зроблю собі алмазний нагрудник і алмазні станції. Якщо мені ще лишиться алмазів, то я тобі віддам. Ти зробиш собі теж броню. Так. Це, блін. Хочу лопату алмазну. Блін, все, в мене вже немає факелів. Мені треба факелів, чувак. Пожалуйста. Я тебе бачу. Паран! Що ти хочеш? Ти там забув, чувак. Ей, дай фа... О, спасибо. Дай ще... О, спасибо, чувак. От, спасибо тобі. Та ж бери. О, спасибо. Скільки я тобі надавав? У мене 11. Зараз. Це тобі хватить? Да, мені хватить, короче. Давай що поставлю, щоб мені було вже видно. А ти зараза. О, у мене 18 факелів. Тобі хватить. Так, блін, мені взагалі не понравився наш поход. Просто підійшли і все. Навіть не сиділи, балувалися. Там на пару вопросів сказав, що буде і все. Кстати, у мене вже кірки ламаються. Блін, нічого ж мені так добре. Ти копай своїм путем, бо того, що в тебе дуже везучий путь. Ти де там? Щось не дуже везучий. Ой, я за одіз знайшов. Оп'ять? Да. Знову чужий. І уголь. Я угля у мене достатньо.
Да? 37. Короче, на Zoom гулем вообще нема проблем. У мене проблеми, потому що мені ліньки розбирати. А з мене взагалі. У мене деколи алмази даже ліньки збирати. Помню колись, помніш, в мене рекорд 55 алмазів. Просто бомба. Я так йду, алмази. Йду, чекається, що в мене вся дорога вкрита алмазах. Я копаю алмази. Йду, прокопав пару блоків алмазів. 8 алмазів, 10 алмазів, 8 алмазів, 4 алмази. Капець. Куча алмазів назбирав тоді. І зробив собі все. Там навіть фотка є. Я бачу, ти мені показував. Бля, ні. А ти щось знайшов? Редстоун. Ну, херня, я теж його знайшов, тільки що. О, знову редстоун. Затрав. Коли його не треба, його зжигати. Ну, точно. А я взагалі ніколи не знав. А як красителі робити? Красителі робити? Я зробив красителі з бурака. З бурака? Так, красний краситель. От що у мене овці. Покрашені в червоні. А оранжевий можна зробити? Можна, ну там а все. А можна покрасти алмазну броню? Ні, не можна. Зараз хотів вкрасти, покрасити. Тільки можна на компі покрасити броню кожен. Да. Бля, в руки рука кінчається. Що, у мене ще є кірки? Отлично. А, і скинь мені! Я ушу, я тобі його скину. Блін, а у мене? У мене печки можна зробити. Блін, дерево не взяли, баранди. У мене кірка скінчиться зараз. Так, в мене нема. У мене кірки запасної нема. Блін. Треба було шо. У мене їх одна, може дві, не знаю. Зараз, ну що так не пре? Ну що мені теж не пре? Підемо ват скоро, може якщо найдемо багато. Золото, золото. Я не знаю, як я назву цю серію. Як? Я хочу дуже-дуже золото! Та не надо, летсплей, не жмеш. Ні, ну це що, назва? Ну це назва. Ну, ми ж летсплей. Ну всі знають, що ми знімають разом, що ми знімаємо нашим. Разом. Разом. То нашу ще й писати назву таку довбану. О, коли будемо на голову? Назва, то це назва. Типа назва, але цього, збираєш відео. Збираєш ці? Назва відео, а це не назва. Зараз, це що мені так не пре? А де ти, блін, я тебе не бачу. Я вже від кілометр від тебе. Пуху, я твого Ніка навіть не бачу. Я теж. Вже я в два буду копати куба. То ти в один копав? Я вже залізо знайшов тільки одне. Кожному жову попадається. У мене ще й кірка ламається. Мені скоро на поверхність треба йти. Я піду зараз. Да? Угу. Ні, я піду. Ти покопаєш. На моєму поті мене тут о, трохи. Нормально. Що в тебе? Оголь. Ой, впав до твого путя. Привіт. Розвернись. Немаю коли, в мене уголь. Парад. Знаєте, чому ми покопаємо тут нанизу? Бо теж тут часто попадається золото. А можна ще другим путем копати? Я взагалі не йшов, алмази десь 20, скільки там, не знаю. З чимось, коротше, не йшов. Де, зараз? Ні, взагалі кажу. На компі. А на компі їх складно знайти. Надо дуже далеко купати, дуже. Так, коротше, все. Я йду другим путем, бо це путь. Я на поверхність живу. Ні, ти на поверхність не йдеш. Ти ще малий. Ні, тебе куча, тебе все є, а в мене даже факелів нема. Бля, не будуть під... Бля. Що таке? Що мішає щось зараз. А. Я йду другим путем. Знаєш ким? Тебе кірки є? Да, ще три взяв запасних собі. Блін! Блін, тільки... А я другим путем копаю. Де сюди? Я теж піду якийсь. Де сюди? До мене йде. Да, я закладу там, де я купав. Чувак. Шу-шу. Блін, мене кірка зламалась. Я б вдома за мічом копати. Мені все одно алмазу є. Ні, не копай алмаз. Зараз підемо на поверхність. Добре. Ой, бля, я лопатою б'ю.
Я на поверхні. Ти на поверхні. Ти будеш тут, а я на поверхні. Кріпер! Зараз зірветься. Забили луком. Знаєш, що ми забули? Бетінчі забули. Шелдон! Ми забули тінті чого. Вдруг такі зарали мази. Ну, мені так попадалося, от чого. Нам треба тінті, я йду на поверхність. Я теж. Ні, ти лишайся тут. Копай, гамнюк. Ні. Я пробу... Блін, я думав, це ти мене б'єш. Зраза. Блін, я не взяв. Їде, не взяв. Блін, картошки не взяв, я її всю в сундук поклав. Я піду потім до палатки, візьму все, що є. У мене там. Інтересно, де я вийду. Блін, я не туди пішов. А, я заблудила. Помниш, як ми в шахті заблудили? О, да. Тоді, да, тоді було стрьомно. Помниш? Я взагалі не знаю, де я. О, все, знайшовся. Ми тут дуже... О, о, я вже поверхність. Ні, це не поверхність. Там, де я копав. Зараз, я не там копаю, коротше, я пішов на поверхність. А де тут поверхність? Зараз. Я теж, я не знайшов. Я взагалі себе закрився. Закрив, думаю, блін. У мене ще кірки нема. Я закрився, блін. А де, блін, виход? Ох ти, зараз, а де він? Зараз я прийду до тебе і розірву то все тінті. Бля. Не переживай зараз. Ой, одинадцять минут? Ні, не знайшов. 11 минут зараз будемо закінчувати. Всім спасибо за просмотр. З вами Артем Народ. Всім пока.